Зачем ты сюда пришел? Костя, ти зараз робочий? Так. В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти? Сьогодні вбили 3 волонтерів. Ті, там же русня! Хлопці просто привезли їжу. Гражданин якої країни? Казахстана. Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять. Що ти здесь забив? Помагаю людям вибратися на другу сторону. Зачем гражданину Казахстана умирать за українців? Найгарячіші місця у пеклі залишені для тих, хто в часи найбільших моральних переломів зберігав нейтралітет. Найсміливіші ті, хто бояться, але роблять. Айде, я хочу знову вивозити людей. Дихайте повітря. Тебе там вб'ють. Якщо хочеш зберегти. Маємо забрати ще одну родину. Я не хочу зникати. Врятуй мене. Можете нас взяти? Ты и есть тот самый казах? Да, я казах. И горжусь этим. Хочешь автограф? Я хочу спасти эту страну. И не остановлюсь ни перед чем. Мы получим все, только погибнут тысячи. Причем невинных. Чуешь на всех радиопылях. Кажут, а тие, да что врятую. Потребні паролі на блокпостах, щоб мене пропускали. Спробую ще людей вивести. Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь? Нет. Я шукаю Бога.